Я, Литвин Микола Миколаєш, працюю на полігоні в Правобережній, главним інженером полігона. Будівництво занесло, я скажу так. Значить, у мене два діда і два Івана. Один, значить, прорабом по строїтельству був, другий по техніці. Так я і за того, і за того. А сюди попав у 12-му году, в августі. Почав я полігон строїти. От це було 6 числа, 8 лет, як ми тут. Я за 2,5 місяці, це тут першу площадку, вона вже засипана. Першу площадку я построїв, запустили мусоровози. Убрали ми перше чорнозем, заскладували, щоб потім його чорнозем пустити в експлуатацію. Застілили бентонітові мати. Мати для того, щоб не пропускало ґрунтової води. Накрили ми теж десь 20 сантиметрів, накрили, уплотнили, потім стали приймати твердобетові відходи. Через кожних 2 метри ми уплотняли, пересипали, значить, місцевими ґрунтами. Потім наступний так поетапно підіймалося вверх. З 12-го року то було в нас так 400-450 тонн в сутки. А зараз у нас, значить, бувають такі дні, що 2000 тонн ТБО одного. Став мером Філатов. Я думаю, він став смотреть за порядком. Закупили, значить, мусоровози, увеличились мусоровози. І став і город, ви бачите, чистіший став, наверняка. І от це пішов мусор. А то не вивозилося. Сьогодні поставити? Так, звісно. А фільтра? Фільтра все принесли, всі поміняємо. Я требовательний. Мені тут ніхто нічого не може такого сказати проти, тому що техніку я дуже прекрасно знаю. Так, на техніці я працював, і на екскаваторах, і на бульдозерах. Може, хто на мене обіжається, але в мене такий характер. Ну, в заробітній платі я стараюся не тот, як можна, щоб люди зарабатували більше. На даний період я на роботі не встаю. Мені подобається робота, і я не встаю. Ну, не можу я, щоб так, без роботи, і то сам, не можу. Мені вже, слава Богу, 77 років, та поки на пенсію немає. Работаю.